У Кропивницькому без тепла залишаються понад півсотні житлових будинків, які опалює дочірнє підприємство «Кіровоградтепло». Про це повідомив виконуючий директора цього підприємства Анатолій Таран. На сьогоднішній день тепла немає у 54 будинках. З них одна гімназія, одна школа і два садочки. Причина – прориви на теплотрасі. Зараз там працюють і сподіваюся, що протягом доби наступного дня там буде тепло. Вчора речниця «Кіровоградгаз» Олена Нікітіна повідомила, що «Кіровоградтепло» отримало запас газу на один день і попередило. У разі перевищення споживання природного газу від заявленого обсягу відключать котельні підприємства «Кіровоградтепло». Анатолій Таран розповів знімальній групі Суспільного, яка ситуація з отриманням дозволу на відбір газу станом на сьогодні. Хочу усіх вас запевнити, що номінації у нас є, заведені. І той обсяг, про який казав ВАТ «Кіровоградгаз», він у нас сьогодні збільшений. «Кіровоградгаз» може це по своїй системі перевірити. У нас номінації зараз заведені не від Національної комісії, а від приватної фірми ТОВ «Вікторія Компані». Чому у нас проблема вийшла з НАК «Нафтогаз України»? Тому що держава і споживачі багато нам винні. Споживачі нам винні 48 мільйонів. Держава винна за різницю у тарифах 150 мільйонів. У нас є усі протоколи, вони зафіксовані, підписані, але не профінансовані. Заборгованість по субсидіях так само. У нас є чимало ресурсів, які ми могли б використати і одержати газ у тому ж НАК «Нафтогазі України». Щоб мати нормальне теплопостачання у місті, ми тимчасово заключили угоду з приватною компанією. Зараз над цим працює наша компанія у Києві. Тимчасово заключили угоду з приватною компанією, а потім будемо реструктуризувати борги і заключати угоду з НАК «Нафтогаз України». Нагадаємо, «Кіровоградтепло» опалює дві третини міста. Торік через борги за газ підприємство з перебоями отримувало дозвіл на відбір газу від «Нафтогаз України». Через це у березні 150 будинків у Кропивницькому залишилися без тепла. Комунальне підприємство «Теплоенергетик», яке опалює третину міста, 8 жовтня уклало договір з НАК «Нафтогаз України» на постачання газу. На сьогоднішній день у нас підписані угоди з НАК «Нафтогаз України». Йде зараз, ви знаєте, цю постанову Кабінету міністрів, який затвердив нову ціну на газ для споживачів. Буквально днями ми отримали від них, підписали і відправили їм для їх підписання договори на постачання газу вже в зв'язку з новою ціною. Дійсно, у нашого підприємства є велика, скажімо так, заборгованість перед НАК «Нафтогаз України» за спожитий газ в попередні опалювальні сезони, роки. Але в той же час є укладений договір реструктуризації, який на сьогоднішній день за допомогою міської ради фінансується. Ця реструктуризація щомісячно міська рада надає нам кошти в розмірі 1,3 мільйона гривень, які ми направляємо виключно адресно на НАК «Нафтогаз України». І після того, як ще до 2020 року буде діяти ця реструктуризація, будуть списані як борги біля 90 мільйонів гривень і 62 мільйона пені і штрафів. Теплоенергетик ліквідовує пориви, що не дають можливості забезпечити теплопостачання 11 житлових будинків. Всі соціальні об'єкти – це школи, дитячі садки і лікарні – опалюються безперебійно. Проблем немає. Зараз роботи ведуться, наприклад, на провулку Училищному, на Чорновола, 28-30, на Чорновола 21. Там є певні технічні складнощі, наприклад, Чорновола 28-30, там руйнування під майданчиком літнього кафе, що за чорною кавою знаходиться. Це зараз узгодимо питання з власниками про те, щоб зробити демонтаж певних конструкцій, тому що треба проводити розкопки.